якомога довше протримати оцих 8 баночок пивця. До речі, хтось казав, улюблена страва нареченого. Потрібно якомога довше протримати оце пивце. От мені просто реально дивиться хлопці. І так, почекай, все буде, все по-чесному. Одною на витягнути руку, якщо тільки рука опустилася, тут же все. І так, вмикаємо секундомір по команді, все. І так, готовий. Друзі, підтримайте обласного Олександра, підтримайте. 3, 2, 1, стартує! Якщо Саша така вказівний палець викине, не показувати на речах. Минуло 15 секунд, і тут вже Саша починає мріяти. Рибку куплю, сухарики. Саша, якщо свічки, то реально сили пропадають? Прошу. 37 секунд. Ще 20 минут можна? Я вам скажу відверто, на минулому святі найдовше протримали це 12. 50 секунд. Минуло. Вже Руслан скоса подивляється на Олександра. Чого ти прийшов на цей конкурс? Я перший вийшов. 1:10. Мені здається, тут Саші відро можна налити пива і так буде стріляти до вечора. О, Влад прийшов, ну все. 1:25. Як каже Олександр, чого не зробиш заради пива? 1:35. Діма сизу витерну. Боже мой, скільки пива уйде зараз. 1:45. Підтримати опуском Олександру, знаєте, нелегко. 1:54. Опуски! Якщо ти вийшов в конкурс, ти готов більше. Приготувалися, 3, 2, 1, поїхали. Діма кожне слово слухає буквально. Поїхали одразу, куди на Умань. І так, 11 секунд пройшло, а Діма ніби як і не напрягався. Саша думає, сфоткаю його на пам'ять, кого я виграв. 27 секунд. Я бачу свідок, Влад вже зміг скрити пиво, випити вже і прийшов, поки конкурс іде. 40 секунд. Діма згадав, що він пиво не п'є. 50 секунд, я ж по коньяку. 55 секунд. Якась невідома сила тягне руку донизу. Це сила тяжіння, Діма. 1:05. Якщо так подивитися, на супермена похожий. Ні, то не супермен, Діма, то інший персонаж. 1:20. Стоп! Це обласки Дімірус. Взагалі колись брав участь в таких конкурсах? Ні. Пощастило. І так, Діма, твій час 1:20. Діма пішов купатися вже, так? Приготувалися, стартуємо, поїхали! Саша, ти знімаєш сторіс, так? А ну, підходь до мене, підходь. І так, ішла 3 година. Руслан навіть не спітнів. 3:20. Так, 26 секунд. Руслан згадує, що в нього ліва рука сильніша.
35 секунд. 40 секунд. 45 секунд. 50 секунд. Підтримуйте обласки просто надзвичайно важко. Одна хвилина. Руслан, вище, бо Саша знімає, це без корупції все. Одна хвилина, 10 секунд. Діма, ти знаєш правила? Поїхали. І так, 52 секунди. Я думаю, якщо вмикнути музику, Діма так і танцювати зможе. Хвилина 2 секунди. Руку тримаємо вище, бо Саша знімає відео. Вже пусла. Я думаю, апеляція буде в суді. Одна хвилина 18 секунд. Легко. Який рекорд, Саша? Скільки ти тримав? Однако, мій рекорд? Саша думає, що він тримав 3 хвилини 18 секунд, а справді то хвилина 40. Уже одна хвилина 44 секунди. Іде на рекорд. Каже Діма, а повнять то руки, повнять. Одна хвилина. І вище. 100! 2 хвилини рівно. Оплески, Дмитро. Оплески Віталію. Віталій, ви готові? Приготувались, поїхали. Віталій своїм жестом показує всім, що ось моє пиво. Ну, він уже взяв так, хай тримає так. Повір мені, так легше не буде. 15 секунд минуло. І так, 55 секунд. Він просто показує, що він чистий. Ні одної татухи немає на 3000. Одна хвилина 8 секунд. Тримай, людей вітає, тягне, ох, стоп! Одна хвилина 14 секунд, облиски. І так, Максим, ти готовий? Ти вийшов в конкурс, ти готовий, це видно. Приготувався? Стартує. Так, як... 40 секунд минуло. Таке враження, ніби хтось голкою по руці, правда? 55 секунд. І тримайте обласки, ми тримаємося! Тримайте Максим, давай! Хвилина 5 секунд. Ніколи так спорт не поєднувався із алкоголем. Одна хвилина 10 секунд. Хтось почув, що в Перегонівці, що зараз такий конкурс, вже на велосипеді доїхали за Голованівська. Одна хвилина 25 секунд. Нормально, тримайся 30 секунд. Стоп! Одна хвилина 40 секунд! Облески! Ну, якщо більш ніхто не кидає виклик Дмитру... Діма, мені здається, ти пити не будеш пива сьогодні. Як вас звуть? Я її обайку! А як вас звуть, Кирило? Василь Сергійович. Василь Сергійович, хочете віджати всіх пацанів пиво? Ви готові? Давайте підтримуємо обласки Василя Сергійовича. Поїхали!
ще руку, кажуть хлопці. Ось так. Ви були бухгалтером? Тоді навіть не знаю, що сказати. І так 40 секунд минуло. Ще 50 чи ні? Ну вже не грамі. Ну, бігайте по барабану, я думав, ви музикант, а ви бухгалтер. 55 секунд. Одна хвилина минула. Ну як, Сергійч? Нормально? Ще хвилину. Минула одна хвилина 15 секунд. Ви гляньте очі сіли, як він дивиться на вас. Одна хвилина 21 секунда. Мені здається, його мама перевоспитала, він довше тримає. Одна хвилина 33 секунди. Мама погано вчилася, а він гарно вчився. Одна хвилина 40 секунд. Діма, можеш звинити заказувати, відказуватися від піци, від риби. Одна хвилина 53 секунди. 5, 6, 7, 8, 9, 2 хвилини рівно, 2-3 секунди, 5-100! Оплески Василю Сергійовичу, як вчасно ми зайшли, як каже Василь Сергійович, як батько, чого тільки не зробиш, щоб дітей натулись. Оплески! Ну, а у нас є ще декілька хвилин потанцювати, повеселитися, тому я продаю естафету нашим золотим голосам.